Журавлёва Олеся, Аркадий Куляшов, лист с полону. Дорогие, не хаваю дуги, невеселый мой лёс, невеселый. Покидаю я родные сёлы, по рейках везуть меня колы у Нямеччину, не буду речину, не одна я, з дівчатами, усіх нас везуть у няволю. Покидаю дівчата батьковські хати і плачуть у волю. Я пишу и не плачу, я стала скупою на слезы, только кинуть хочу свои косы технику под колесы. Але марные это намеры, не пускаются двери. Дорогие, лист довгий я пишу на звичайные паперы, не кривёю пишу, бо застила и в сердце, и в жилах, а ловка опошнім огризком. Читай його близьким. Год, як вийшов ти з дому, і год не писав ти нікому, і мне пошта твоя полявая ще невідома. А куди я пишу? Може, свет я смяшу? Хай мой ворог сміється. Я пишу і куди-небудь мой лист, як у пісні п'ється. Я пошлю його у небо, нехай він мандрує з вітрами. Може, хмара тобі його виплесне разом з дощами? Дорогі, ми минаємо Дніпра береги і дніпровські хвалі. Як нам шкода раки, на якої вінки ми завчора кидали. І плили весільки, і тонули вінки, і дівчата сиділи. А мой синій вінок плив даль поміж хваль. Покуль в очі глядели. Мне здалося, стоишь ты у новой кашулі войсковой, у зеленой кашулі. И коли тебя не кранули, может, навод кранули проклятые, да не забили. Быцем зном мы с тобою идем, як колись ходили. Любы мой, развиталося солнце землею, потемнели дубровы, за дубову заходить мой страшный, мой месяц медовый. Доведется мне спать, да не так, як яны мне хотели, у чужинца на правой руце, да в могильной постели. Я рабыня, я черная, черная, черная. Любый мой, не с тобой, а с проклятой бедой зарученная. Я пишу, я прошу, ты приди, ты отпомсти, мой милый. Не прошу за себя, за землю, что нас легко носила. Я уже буду не тая, а след твоих ботов убачу. Поцелую его, як баба старая, заплачу. Родный мой, час и мне развитаться с тобою. Шлях суровый, суровый. Ті дойде, ті знойде тебе лист звичайний мой, лист паперовий. Як не знойде, читай по дороге от Орши, от Бреста, лист другий, лист довгий, что на шпалах писала невеста. Лист от серця всього, полоненная склала дівчина. Ти читай, і отказ на його на штику донеси до Берліна.